Де вона? Де вона? Де вона? Десь на землі. Женя, де вона? Хто? О, там є. На почин. Така лопатка. Ну, лопатка буде твоя. Я що сам буду грібти? Накупляла, а тепер не можна знайти її в землі. Вона є, пішли шукати, де вона, реально. Євгеній, давай копай. Я на тебе не буду знімати камеру, я обіцяю. Нам саме головне знайти. Головне, щоб пам'яті хватило в телефоні, бо. Що, знайшов? Ти. Щось тут було таке щось. А то воно? Ні. Точно. Так, ідемо далі. Ой, капець якийсь. Це добре, що не вночі сіїв. Знайшла? Не. Чи ні, чи так? Ні. Не воно? Прокол. А що ж воно? Зверху немає, значить, десь є, да, в землі. Це не вона? Це капець. Це культура. Це саме дрібнонасінева, яка в нас тільки є, напевно, так? Да? Капець. Півчаса, ми нічого ще не знайшли. Покажи хоч, яке воно є. Та не дуже ніфіга за жменями, воно коштує, як я не знаю, як золото. Вистачить, йопті. Отаке треба знайти. Отаке, так ходьомте знайдемо. Воно є. Каже, якщо дівається откуда. Ось, бачиш наша інновація вчорашня? Фьотінгер повинен виставитися за інновацію. Тепер не нагрібає, ідеально кладе, як положено. Так, колеги, що це таке? Дізнайтеся самі. Але цікаве насіннячко, чистеньке. Може, пасічники винні нам, не знаю, кожен по банці меду з цього, з вулика, як мінімум.